Зараз з нами на зв'язку Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ. І в нього ми можемо поцікавитися останніми новинами з цього гордого міста. Антоне, вітаю. То як там Херсон? Вітаю вас. Чи дивіться, сьогодні зранку херсонці, які бачать той жах, який несе путінська Росія в Україну, самоорганізувалися, зібралися. Сьогодні було на площі Херсона не менше 5000 українських громадян, які вийшли сказати ні окупації. Я думаю, що в Херсоні, можливо, 8 років з моменту Майдана не було таких великих проукраїнських мітингів. І можу сказати, що окупанти, вони почали стріляти вгору з автоматів, але люди не боялися цього, вони йшли далі. Вони прогнали окупантів з площі, ті були вимушені ретируватися на свої БТР. Фактично, центр міста Херсона зараз очищений від окупантів. Я можу сказати, що те ж саме проходить зараз і в Бердянську. Також тисяча людей вийшла на центральну площу Бердянська. І хочу сказати, що завтра в нас неділя. Я закликаю всіх громадян, які опинилися на тимчасово окупованих територіях, самоорганізовуватися, виходити на площі міста з українськими флагами і показувати, що вони проти цієї окупації. Кожна бомба, кожна ракета, яка падає на територію України, робить так, що ще більше і більше людей готові брати в руки зброю, каміння, коктейлі Молотова і вбивати, вбивати, вбивати окупантів. Прямо зараз зробіть включення Запоріжжя. Там мітинг, я думаю, 1015 людей зібралися разом і кажуть, дайте нам зброю, ми будемо вбивати окупантів. Тому Україна ніколи не здасться. Путін ніколи не зможе нас захопити. Україна переможе.